Що варто довго говорити про цю співачку, а принаймні про смаки не сперечаються. Про громадянську позицію, оце варто про неї сказати. Є люди, які не знають, а вона відноситься до тих людей, які не хочуть знати. Їй байдужі українці, проте їй не байдужі українські гроші. А отже, людина, яка не має совісті, яка так зневажливо ставиться до своїх людей, до тих, хто принаймні її годує. Вона не варта уваги, а отже, давайте просто її забудемо і скажемо, що в Україні немає такої співачки, ані Лорика.